Сань, ключі у нас є. Тепер що з ними робити? Значить, ідея в тому, що ми фактично будемо кодувати, називати це шифруванням, ну а потім будемо розкодувати і будемо це називати дешифруванням. Ну, як ми не намагалися втекти від термінології теорії кодування, вона нас наздогнала. Так, отже. Нормальні ключі, ну давайте кодувати. Кодування в даному випадку цифрово. Так. Що ми будемо шифрувати? Ну, по-чесному. Ви ще оцю чарівну налітку хтось навчився прибирати? Ну, так. Я розумію, що ватерлінія — це важливий параметр для будь-якої системи. Там екран просто не тримається, якщо дуже близько виставити. Ну так, коли вже десь пропустиш, то вже не видно, що був попереджувати надпис. А, так, значить. Що ми будемо шифрувати? Що до нас приходить в якості плейтекстів? Значить, в якості плейтекстів до нас приходять вектори довжини n. Ну і з додатковою умовою, що це вектор хемінгової ваги t. А, тобто вага вектора, нагадаю, вага бінарного вектора, нагадаю, це просто кількість одиничок у ньому. Ну і в даному випадку ця вага дорівнює кількості помилок, які збирають, які здатні виправляти наш код доступ. Так це початок шифрування? Це plain text. Я ще не казав, що ми будемо шифрувати. Має бути обов'язково такого вектора. А як його вкласти в множину таких векторів? Кого? Ну, відкритий текст, він же ж довільний може бути. Ну, чудово, да. Так. Але для когось кожної криптосистеми просто в тому тексті це певна константа. Да? Тобто ми ж не можемо шифрувати все, що нам заманеться, ми можемо шифрувати рівно те, що здатно шифрувати криптосистему. Ну, довільний ніколи не такий. Окей. Ми беремо довільний віковий рядок, розбиваємо його на частини. А як потім зробити, щоб його вага була саме такою? Треба порахувати, скільки там одиничок. А якщо багато або мало? Ну, давайте зайдемо з іншого боку. Це окрема задача, яка, так мовити, повідомлення, яке є в реальному світі, перекодовує в плейнтекст, який вміє сприймати криптосистему. Це очевидно окрема задача. Тому для того, щоб описати криптосистему, вона повинна знати, що їй на вхід прийшли коректно задані плейнтексти. Дана криптосистема приймає на вхід плейнтексти саме такого вигляду і нічого іншого. Це має бути вектор довжини n, якому рівно t одиничок. Все. Ну, попробуйте заставити RSA, зашифрувати щось відмінне від лишку по модулі n великий. Він скаже, що я не знаю, хто це такий. Перекодовуй. Не RSA, інтуїтивно очевидно, як він робиться. Тут не так очевидно. Не так очевидно, так. Ну, якийсь падінг, мабуть, потрібен, да, і так далі. Добре. Насправді це не потрібно. Тому що призначення криптосистеми трохи інше. Ми не збираємось нею шифрувати живі повідомлення. Ми збираємося використовувати для генерації секретних ключів. Тобто ця криптосистема використовується не як механізм шифрування повідомлення, а як механізм енкапсуляції ключів. Саме. Ну, вона сюди вивчається пространство ключей. Ні, чому? Побачите, там ще хеш-функція є. Не хвилюйтесь. Все чудово. На те вона є, щоб вона не зменшувалася. Так, отже,
Да, тому це називається кодування. Да? Кодування. Да. Гарно не випадково. Ніхто не каже, що тут щось шифрує. Тут просто кодує. От як кодують? Значить, нагадаємо, що це як би шифрування, шифрування в системі з публічним ключем, ну, то ми знаємо публічний ключ, тобто матрицю Т. На вхід цьому алгоритму приходить матриця Т, і плейнтекст Е – це ось такий вектор. Значить, по матриці Т ми можемо відновити матрицю аж дашком. Тобто це не зовсім аж дашком, як це не чесно, якусь там матрицю там, аж з хвилькою, яка дорівнює одиничного розміру n-k, до якої приписали t. Умовно кажучи, зліва від t приписуємо одиничну, розмір якої дорівнює кількості рядочків t. Це перший крок. Другий крок. Обчислюємо вектор c0, який є просто добутком з цією аж з хвилькою, на вектор стовпчик t. Я нагадаю, що вектори ми по дефолту записуємо в рядочки, тому якщо я хочу матрицю помножити на вектор стовпчик, я повинен нормально транспонувати. Ну і c0 це буде наш, хай буде шифротекст. Транспоновано. Транспоновано написати там, так. Да. Це буде Значить, це крестик. Столбчик написати. Крестик это орнит. Як тут це називається? Ладно. Я хочу сказати, який розмір він має, але ця інформація трошки не точна, тому розуміння, що насправді цей шифротекст має трошечки менший розмір, ніж те, що я напишу. Тобто менше, але дуже близьке, да? Дуже близьке до 226 байт. Чому менше? Тому що там дописуються ще певні дані. Коли я буду описувати кем, я скажу які. Так, все кодування є, так. З точки зору теорії кодування ми з вами зробили не що інше, як обчислили синдром вектора E. Тобто ми дізналися, в якому класі суміжності по модулю нашого коду будуть знаходитися які-небудь потрібні нам повідомлення. Так. Декодування полягає в тому, щоб... А можна питання? Ми на першій лекції, по Микелісу, вводили, що шифротексти — це множення зліва оцього, по суті, плейнтексту, так, наших слів. На матрицю генеруючу. Так, на генеруючу матрицю. А це от матриця, це якби... Так, це правильне питання. Я на початку казав, що насправді я не описую оригінальний Макеліс, я описую його певну модифікацію, яка оптимальніша, але рівнозначна по стійкості. Скажу про декодування і потім в кінці про порівняння з оригінальним Макеліс. Так, звичайно, це не є кодування. Це обчислення синдрому. Тобто це не зовсім кодування? Не зовсім. Так. Отже, де кодування? В цьому сенсі це найцікавіше, тому що тут приховується якраз алгоритм знаходження того вектора помилок. Саме головне — знаходження тих координат, де трапились помилки. Де кодування? Зашифрувати.
Цей алгоритм на вхід приймає шифротекст C0. Так, я нагадаю, що C0. Ну і наш секретний ключ GAP. Ну, про C0, да, я тут можу сказати про розмір C0. Що таке C0? C0 насправді це вектор довжини, звичайно ж, Це вектор довжини N-K. Ну і перше, що ми робимо, я то напишу явно, це ось такий вектор Z2. Перше, що ми робимо, це ми його доповнюємо нулями до вектора довжини N. Значить, це буде наш перший крок. Ми будуємо вектор V, який отриманий з C дописуванням рівно K0. Перший крок. Другий крок, головний крок, який я окремо потім розпишу. Так. Значить, на цьому кроці знаходимо єдине кодове слово E таке, що відстань Хемінга між вектором V і цим вектором E не більше за P. Як знаходимо? Окрема історія, зараз розкажу, пізніше трошечки розкажу. Ну і третій крок, абсолютно тривіальний крок. Беремо суму векторів V та E. Давайте тут хай буде є штрих, да, отак. Це буде є штрих. І це буде. Ну і повертаємо ось цей вектор. Вектор є, він не буде шукати. Ні, так, повертаємося. Ну, тут насправді може трапитися помилка на кроці 2. Тобто тут може такий вектор не знайтися. Буває, так? В контексті трапиться помилки, дуже можливо зашифрувати. Тобто, ну, ми ж передбачаємо, що буде десь передаватись, і тому, можливо, помилок більше, ніж ми передбачали. Тому тут фактично можна ще робити додаткову перевірку. Тобто, давайте напишу четвертий крок. Якщо вага Хемінга оцього вектора E не дорівнює C, або вектор C0 не дорівнює матриця H у нас була там на початку, H на E транспоноване. Так, тобто, якщо виконується ця нерівність або ця нерівність, то помилки. Інакше повертаємо C0.
Отже, все добре, окрім ось цього кроку, який досі для нас загадковий, і зараз я про нього скажу. Я спочатку скажу про нього, а потім відповім на ваше питання про те, чому це пов'язано, ну, як це пов'язано з Макеріусом. А по-чесному, це не зовсім оригінальний Макеріус. Макеріус – це Макеріус, досконалений нідерайтером і оптимізований Бернштейном з компанії. Можна вопрос? А там є відстань Хемінга, там же. В є штрих нужна? Так. Ні. Ні. Тут є. Ні, вище, вище. Там є розстояння. Більше лівром на те. Ми берем є штрих такий штук. Ну так, якщо ми на лівні на те, вище. Ні, вверху. Рамус. А, да, тут штрих. Штрих, алгоритм декодування, який я зараз розкажу, придумав навіть не Гопко, але він був придуманий ще до винайдення Макеріуса. Так, це так званий алгоритм Петерсона 75-го року. Знаходження вектора ештик. Ну, тобто крок 2, якщо щойно купували. Значить, як бачимо, на кроці 2 нам приходить вектор довжини n, який має, ну, ту властивість, що він насправді є кодовим словом. Він є кодовим словом. Тобто ми розглядаємо оцей вектор v, це наше вхідне кодове слово. А нагадайте, за рахунок чого він буде єдиним? Хто? За рахунок того, що за означенням, якщо ми маємо властивість лінійного коду виправляти те помилок, то це рівносильно тому, що для кожного кодового слова в кулі радіуса t, де t кількість помилок віддати виправляти, буде знаходитися не більше одного. Тобто, коли ми вибираємо ці параметри, то ми тим самим будуємо коректно код. Ми будуємо. Зараз, про які параметри ви говорите? Ну, коли ми вибираємо параметри... Є публічні параметри. Це публічні параметри задають властивості коду, зокрема, кількість помилок, які він здатний виправляти. А коли ми задаємо вже параметри при генерації ключа, то таким чином ми гарантуємо, що побудований код буде задовольняти цим властивостям. Ми задаємо, ну, задаємо код. Так. Щоразу, коли ми вибираємо ключ, ми будуємо фактично випадковий код Гоппа, який завідомо виправляє те помилок, де те, ну, один з параметрів, 119 мінімально. 119 помилок він виправляє. Ну, правда, довжина кодових слів там 6 тисяч чогось. Ну, що? Можна питання? Ось третій крок, там додавання ось... Ну, це бінарні вектори, тому... Ні, зрозуміло. А чому от саме так? Ну, як відбувається декодування? Що ви знаєте кодове слово, в якому трапилися помилки, а помилки – це просто заміна біта, то вам достатньо знати місця, де ці заміни відбулися, і там просто додати одиничку, щоб відновити початковий біт. Тобто H' – це той вектор, який містить координати місць, де були помилки. Тобто це, по суті, синдром? Так. Ну, синдром насправді це ось це нуль, це синдром. Це нуль, це синдром. А є штрих? Є штрих, це той вектор, який містить. Це вектор помилок, так називається. Це вектор помилок. А Е це вже кодове слово.
спотворення наших. Так. Так, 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 так. Тут код вибрано, то взагалі. Є якби дві стратегії. Шифруємо оригінальний меседж, додаємо помилку, або шифруємо помилку, додаємо оригінальний меседж. Ну, що це нагадує? Ну, наприклад, потокові режими в осіних шифрах. Там теж. Або шифрується спочатку IV, а потім ксориться з меседжем, або шифрується меседж, ксориться з IV. І далі. Якщо є два параметри і є одне місце, де ви можете зашити секрет, то рівно два варіанти, що робити. Так, значить, отже, метод Петерсона, що він полягає? Ну, на вхід прийшов вектор V. Це вектор V довжини S. Значить, ми знаємо, що тут Т помилок. Вектор Т помилка. І ми знаємо, нагадаю, наш секретний ключ. Звичайно, якраз тут будуть використовуватися ті дані, які ми згенерували з самого початку, які ми вклали в секретний ключ. Тобто на член G і акцію першого дерева. Ну, перше, що ми робимо, це обчислюємо на член S і Z, який дорівнює суми по і від одинички до n. Тут лінійна комбінація за it на z мінус альфа it мінус 1. Що означає цей запис z мінус альфа і мінус 1? Це означає обернений по модулю многочлена g від z. Значить, минулого разу ми говорили про цей обернений, ми його навіть використовували для означення саме коду ГОПа. Сума до чого? Від одинички до n по всім координатам вектора V треба пройтися. Ну, фактично, як тільки нам задані многочлен G і набори альфа 1 альфа n, ми можемо ці обернення порахувати. Прямо Горнера, наприклад. It depends. Ну, тобто, так. Говорить Евкліда, це робить. Другий крок. Власне, другий крок полягає в знаходженні, ну, так званого error-locating polynomial. Перекласти цю назву трохи нетривіально, многочлен, що визначає місця помилок. Ми, здається, його локатором звали. Локатор, так? Да. Ну, от локатор — це такий многочлен, який перетворюється в нуль на таких альфах, що номер альфа — це номер помилки. І тільки на таких. От зараз ми його будемо шукати. Що до цього робиться? Ну, по-перше, на другому кроці знаходимо такий многочлен H від Z, що S і H, так, це одиничка по модулю Z. Це фактично обернений для S по модулю G. Чому такий існує? Ну, тому що вже не звідний, нагадаю. Так? З самого початку вже вибрався не звідним. Отже, будь-який многочлен степеня менше, ніж він, не дивно простий. А отже, S і G дивно прості. Отже, такий H можна знайти. Алгоритм кінець. Ну і тут, якщо нам сильно пощастило і H дорівнює Z,
якщо H рівня Z, то покладаємо сигма від Z, рівня Z і вихід. Якщо ж ні, сигма від Z. А ми от наша мета це знайти, от як підказали правильно, так званий новочлен локатор. Ага. Оце він буде позначений сигма. Я в кінці скажу, для чого він. А що ми виводимо? А виводимо сигму. Наша мета це знайти сигму. А якщо ж ні? Якщо ж ні, то попереду багато роботи. Ну, по-перше, знаходимо де від Z, такий, що квадрат його конгруентний H Z Z, ну, це все по модулю Z. Усіх, чесно, не по модулю Z. Ну, знайти таке йде можна методом невизначених коефіцієнтів з урахуванням того, що ми живемо в полі характеристики 2 і квадрати, формула квадрата суми виглядає дуже просто. Полі характеристики 2, квадрат суми дорівнює сумі квадратів додатків. Це дуже сильно оптимізує. Чесно? Мрія двічника. А? Мрія двічника, так. Ну, але ж. Ну, двічники реально живуть в полі характеристики 2, це нічого не знають. Так, значить, тут просто звичайний метод невизначених коефіцієнтів. Ну, таким член де знаходиться. Так можна простіше там просто до певного степені піднести. Ну, вгадувати ви пропонуєте, так? Да? Ні. Ні, ну аж у нас згадали, вже згадали, так? Ну, можливо, сильно пощастить. Ну, так, квадратний треба. Бо фактично треба добути квадратний корінь з цього числа. Ну, так. Ну, квадратний корінь з кінченими поля. А, це не зовсім поле. Це зовсім поле, так? Чому? Це поле, тому що за модулем незвідного. За модулем незвідного, так, це поле. Так, є алгоритми для знаходження квадратного кореня. Ну, є у простому полі, але то, можна і розширення. Ну, отже, тут є поліноміальний алгоритм, який це робить, все добре. Четвертий крок. Це те, що подавали де. Знаходимо многочлени А від Z і Z від Z. Такі, що виконуються наступні умови. По-перше, D від Z умножити на B від Z і A від Z умножити G від Z. Так? І друга умова, член B має найменший можливий степінь. B має мінімальний степінь. Це така дуже загальна фраза. Насправді можна взяти B одиничку, а взяти рівнем D. Тобто цей крок можна сильно спростити. Умова, щоб B мав найменші можливі степені. Так от, можна взяти B одиничка, а тоді A буде дорівнювати D. Який смисл тоді в цьому? Смисл в тому, що це можна брати от, в загальному випадку. Ну, а якщо B рівна одиничка, то завжди буде виповнятися, правильно? Ну так, тому що B має тоді степінь 0, це мінімальний можливий і все гаразд. А в чому тоді смисл?
Чомусь Петерсон так написав. Це вже... Ну і п'ятий крок. Останній. Знаходимо тепер власне сігму від Z, якого члена вигляду А квадрат плюс Б квадрат на Z, та ще й помножений на Z, ну і звичайно це все. Залишаємо в такому випадку. Значить, сігма і Z – це вихід. Сігма і Z. Чим сігма від Z нам корисно? Простите, это у нас еще все, когда H от Z равно Z? Да, не равно. Нет, это если не двигается. Если H от Z был Z, то мы уже давно вышли. А можно еще питание? Если H B будет уравнивать единицы, А будет уравнивать D, B, Z, так? На полом характеристики 2, то мы отримаем, что сигма от Z будет уравнивать H від Z відповідно до пункту 3. Б одиничка. Так, да, одиничка, там просто Z залишився. А це Z. А це D. Z плюс 2Z. Ні, це ж поле характеристики. Ну правильно, я шить Z. Ну да, это веки поле Z. Тут дивіться. І получається, що B не взяв брати дивіться. Насправді, може трапити, насправді не зовсім. Справа в тому, що ми не знаємо степінь H. Ну, H це просто обернений до S. Ну, але за моделем вже від Z. Тобто не більше, ніж вже від Z. Ну, але ж ми його знайшли у другому пункті, то як це ми знаємо? Степінь, якщо ми його знайшли. Більше, ніж... Ну, ми знаємо степінь, але ми не можемо для довільного G сказати, яким буде степінь H. Отак, уже наш ж фіксований. Так. Значить, H існує єдиний поліном меншого степеню, ніж степінь G. А ми не знаємо степінь S. Так, а як ми тоді знаходимо H у другому групі? Так ми не знаємо степені, ми його знає. Читаємо. Ми ж S обчислили на першому групі. Обчислили H на другому групі, обчислили. Обчислили, так. Так, знаємо? Ну, вже знаємо. В процесі обчислили знаємо. На третьому групі обчислили Z квадрат на Z. Обчислили. На четвертому поклали, що B дорівнює одиниці, тоді А дорівнює одиниці. Давайте так, поклали. Не... Ось тут проблема, тому що дивіться, де ми вибрали таким, щоб виконувалася оця рівність, так? Де, звичайно, це многочлен степеня меншого, ніж G, це автоматично. А тут. Може, повідомляється, що дорівнює одиниця. Ні, дивіться, там сігма береться не за модулом вже. Сігма береться просто як поліном. Сігма береться як модулем, так. Тому за модулом вже воно швидше за все буде дорівнювати H. Да, да. Але саме по собі може з ним не співпадати. Сігма не є по модулю вже, це правда. Там немає по модулю. Це важливо. Мабуть, в цьому і справа. Так. Ну, в цьому разі в оригінальному алгоритмі Петерсона потрібно так. В прикладах беруть спокійно B одиничку і все розкладовується. Я не можу гарантувати, що тут не треба робити якісь ітеративні спроби. Тобто взяти найменший B, спробувати, якщо не вийде, то продовжити там, до якогось місця. У мене є думка, що там, якщо брати різні бета, степінь сігма може якось змінюватися. Ну так. Да. Але то просто думка. Але він очевидно так. Це критично. Очевидно змінюється. А нащо Z, ой, нащо сігма потрібен? Значить, сігма – це буде многочлен, який обнуляється на деяких альфах.
Значить, ми знайдемо, знаходимо злочину B. Злочина B – це злочина тих координат I, таких, що сігма від альфа I – це мінус. Ну і нам потрібен вектор H'. H' – це вектор з координатами L, D, і так далі, N, де епіта дорівнює 1, тоді лише тоді, коли I належить злочині B. То наш локатор визначив ті альфи, які є коренями. Тобто він видає певний список коренів, і номери цих коренів – це якраз ті місця, де в нас є коренів. А куди ми знаємо, що там ошибки будуть? Це доводиться. Це стаття Петерсона 75-го року. Стаття називається «Алгебраїчні методи декодування деяких лінійних кодів». Це серйозна робота. Можна окрему лекцію читати про те, чому це коректно працює. Це працює виключно в полі характеристики 2, виключно для ситуації, коли многочлен вже не здібний. Це вкрай важливі передумови. Значить, є ще один алгоритм декодування кодів Go по бінарному випадку. Його називають метод Берлекампа. І навіть Бернштейн всередині свого опису сам з собою дискутує, що ж ефективніше. Чи Берлекамп, чи ось цей Петерсон. Вони різні ці методи, я тільки один розповідаю. Значить, тут важливо, що всі кроки полінеміальні, так? Це справді полінеміальний алгоритм, отже, знання секретного ключа дає відносно швидкий алгоритм декодування чи, власне, дешифрування.